нас, знаєте, ми не тільки по весіллях, ми граємо по різних замовленнях, у школах, там, випускні. Але один наш дідусь запросив зіграти йому день народження. Він 90 років справляв, ви собі уявляєте. Ну хотів на 100, але боявся, що не дотягне. Ну ми ліпше, давай 90, але точно буде. І запросив нас на 90 років, щоб ми йому пограли. Він родину всю зібрав. Правда, мав стільки дітей, що родина така була велика. Ну, гості точно було більше родини самих дітей, внуків, чим гостей на весіллю. Десь було чоловік 150. Скільки мав дітей дідо, що баба му так родила діти, що він навіть всіх не впізнавав. Навіть як дідо був 2 роки на заробітках, баба вже як народила. У вас таке не було, ні? Ні, не було. Ви на заробітки боялися лишити бабу. І знаєте, так, і знаєте, пане Семене, той дідусь називався Михайло, дідо Михайло, так. Ну, а він сидить, ну, 90 років, знаєте, якийсь дідусь. Але він, правда, сидить такий сумний, ви веселі, розумієте, точно до 100 років, а він сидить такий сумний і обзирається на ту родину і думає, і дивиться, як то родина пропиває ту пенсію, що він 30 років складав. І сумний сидить, а які співають, гуляють, наче ніхто на діда не дивиться. А я прийшов та й кажу, ну, родину, зверніть на свого дідуся, в честь якого ви сьогодні зібралися на день народженню, зверніть увагу на дідуся. Та й кажу, діду, кажу, Михайле, а ну встаньте, подивіться на родину, засмійтеся і згадайте свої роки щасливі життя, що сте прожили ті роки. А діду встав, подивився на бабу, та й каже, самі мої щасливі роки життя, то 4 роки у пліну у німців. А остання з бабою було не життя муки. Правда, з боку кум Дмитро сидів. Та й каже, то Михайле, і всі вдалі сумний сидить, а кум Дмитро з боку штуркає, каже, Михайле, та каже, що засмійтесь і далі сумі, хоч помагає мені кум. Та каже, та засмійтесь і каже, та що буду сікає смія? А ну, каже, нагадайтеся, як ми за дівками бігали. Михайло так на нього всі подивив, таке, пам'ятаю, куми, що бігали, але чого бігали, вже не пам'ятаю. 90 років вже не. А баба мене штуркає з боку, каже, а що ти мене не питаєш, що за мною бігали? Я пам'ятаю, каже. Доки жити буду пам'ятати. Ти ж дурнам, що втікала туди. Правда, тепер мене не тікала, але ні один діло не біжить за мною.